last night. Привіт, Муромух. Шановне панство. Тебе теж з наступаючим святом. Ми сьогодні будемо трохи пробувати робити тематичний стрім. Не знаю, наскільки в нас вийде. Але в будь-якому випадку ми тебе дуже раді бачити. Як ти взагалі? Привіт, раді тебе бачити. Прийдешнім тебе. Вітаємо тебе, Муромух, дуже раді бачити тебе на нашому стрімі. З прийдешніми тебе святами, гарного тобі настрою, класного такого суботнього. Не знаю, як ти, ну ми починаємо святкувати сьогодні Різдво, вже по-новому. От, і зробимо трошки такий святковий вайб, тож класного тобі настрою. І приєднуйся до нас, бери каву, щось гаряче, смачненьке. Тобі проводження часу. Супер. Працюєш, а потім біжиш до свята. Файно, це чудово. Тож тобі провести сьогодні гарний такий святковий вечір, теплий, святковий, приємний в колі рідних чи друзів. Одним словом, від нас до тебе однімашки.
Ион, hello. Алло, привет. Привет, hello. Glad to see you. Join us. Hey.
Яке свято, такі пісні. Ми просто постійно сидимо на саундтреках з хоррор-фільмів та ігор. Тому так якось виходить. Така дощова погода сьогодні. Зразу видно, що у хлопців був складний тиждень. Та я трохи. Маю на увазі... Маю на увазі, що складний. Маю надію, що у вас трохи було все легше. That's nice. Yes.
it's all right. Oh, that's all right.
Вау. Окей. Це була бімба просто. Це було настільки круто. Добре. Що ти залипав в телефоні, навіть не дивилася з нас? Тому що ти кайфував, і це саме головне. Це топ. Це просто топ. Хто пропустив, сам собі винний. Такий... Пропустило дуже багато людей. Я навіть скажу більше, від нас одна людина відписалася. І це був я. Залишаються самі ті, що потрібно. Трохи той у вас святковий, але такий з відлигою і дощем. Чо, я собі закайфувала тут на диванчику, так що все класно. Я думаю, що, можливо, у наших друзів не у всіх є світло, тому не всі можуть приєднатися. Тому ми передаємо вітання усім, хто буде дивитися це в записі. Обов'язково. Хо-хо. Всім тим людям, які для мене досі загадка. Хто ці люди і що? А, я хочу передати привіт особисто кожному, хто дивиться в Ютубі, ніколи нам не напише. От оці от категорія людей, які все дивляться, але ніякого ознак життя не подають, ніколи нічого не пишуть. Я сам такий, насправді. Тому я передаю... Та це твій фан-клуб, чувак. Вони всі лисі, типу, там, як я. І нічого не пишуть, і лайки не ставлять. Так. Так що, до речі, не будьте як Данило, ставте лайки. І підписуйтесь. Підписуйтесь і пишіть коментарі. Та ми зрозуміли, ми все одно не будемо це грати. Що ти? Так, добре. Що, будемо хюмери грати? Саша, ти що, вуха повилітають, не роби так. Ну дивись, я можу по ідеї з хюморі зробити отаке. Зараз. Дати нас. От халепа. Ні. Це напевно. А ти зараз стоп нажав, Гліб, да? Ага. А нажми. Антистоп. Це типа старт чи що? Зараз, якщо я зроблю... Ой. Не то. Humory. Пуш, ну що в нас там? Даня щось робить незрозуміло і дуже небезпечно. То я сам не випадаю. Так, ми вже переживаємо, що ти зараз як щось запустиш, то потім ми не його назад не вернемо. Щось не дуже різдвяно, так? Да? Більше схоже, наче це пуч у клубі алкоголіків, знаєш, тому. І вони... Бий по стаканам, він... Знаєш, гранчуки ці совєцькі. Знаєш що, ні, це в потязі їдуть ці стаканчики і лякаються. Ні, це всі маскафолдер. О, Мед, привіт. Дякуємо за підписочку. Ти як сам?
Я вже боявся за тебе, ти тут пропускаєш топ-контент. Ми тут думаємо, наскільки цей семпл схожий на, знаєш, коли всі замовили в потязі в таких підстаканниках гранчики, знаєш, з чаєм, і сидять, поставили її всі, типу, в стакани так. Там, типу, нерівна залізна дорога йде. Залізна дорога з бугриками. Ну так, з бугриками, знаєш, трохи така. Або типу, ти береш стаканчик і бутилку, але руки трясуться, бо ти профі. Чувак з важкої стадії алкоголізму пробує пити з підстаканника, знаєш? Типу в потязі. А куди стаканчик? Це просто його, знаєш, вже галюцинація. Та-та-та-та-та, а може навпаки, від горілки до чая, знаєш? Ну давай спробуємо. Я, як завжди, дивує всіх. Що, Мет, може тобі щось зіграти? Приймаємо зараз навіть без цього. Просто пишеш нам в чат, ми тобі граємо. Даня може це зробити ще, знаєш? Да, Настя. Хо! Доливай! А що? А що? Поїхали. Може, віршик розкажеш? Ні. Всім. Не соромся. Жилейко? Може, давайте жилейко? В школі розказуєш. Та чекай. Та почекай. Та ми тобі ж зіграємо давай, цей... Давай, згадай, як замовляти пісні і замови її. Та добре, я йому пообіцяв. Давай я замість нього замовлю пісню. Давай, замовляй. Бо... Ні, ну за підписочку, чуєш, ми зіграємо любе. Та, він вже підписався. Так я ж за що й кажу. Тому я кажу, що... І я навіть зараз замовлю замість... Ні, любе ми не будемо грати, бо... Я знаю, що це за звук. Ні, ніколи вже. Це олень? На відходняку пісня. Це, коротше, олень, який, знаєш, він ж подарунки там допомагає розвозити. І в нього потім кріпатура, він такий стоїть, у нього все тіло труситься, він такий... Ну, друзі, в нас тут не збирується вже, давайте щось грати. Вже як тільки джелі давайте грати? Ні, давай цю вже. Я в юморі вже запит, тобто... Ти ж розумієш, що там уже пішла молодець. Спека. Два і рази як тільки джелі? Саша, ну що ти? О! Тіряєш хватку. Ну, що я можу зробити? О, бачиш, Мет розібрався. Ого! Мет, почекай, 7 раз підписався. Ого, то Мет нам купу підписок підвинув. Тепер ми 7 раз Hectic Jelly граємо. Я щось не зрозумів. Більше басу, пише Мет. Окей, домовилися. Я навіть тобі викричу. Ну давай, добре. А де це пише? Тут в мене пише. У Саші свій чат особливий. І дякуємо, Тарас, теж дякуємо за підписку. Тут трейн запустили, так що... Саня OnlyFans просто ще завів. Хайп-трейн. Я не думаю, що... Ну, добре. Давайте просто зіграємо. Що, джелейко чи цей? Та цей давай. Та вже що запустав. Ну, давай хьюмори, давайте. Все по порядку. Потім джелейко буде. Давайте зразу після цього джелейко. Дякую, Мат. Зараз ми через пісню тоді. Хьюмори. Ще раз. Зараз. Стаканчики хвилюються. Humory, very scary. Let's leave bad words behind. Now we have room for treasures we find. Humory, very, very scary. Let's leave bad words behind. Thank you.
shy. Teacher's staring, looking sad and sad in mind. Have forgotten all your manners in denial, we reply. In his house, a bunch of diaries on the shelves of stone and silk. You prefer meat or dairy, or leave yourself with milk. We have eaten all the dishes lying here since his world. And believe me, it was worth it, like my parents always told. You are very, very scared. Let's leave bad words behind. Now we have room for treasures we find. Дякуємо, Полінка, за реквести. Привіт, привіт, Поліна. Як ти маєш себе почуваєш? Як ти маєш себе почуваєш? It's okay. It's okay? О, beautiful. Beautiful. І wonderful. Давайте, поки Мет ще з нами. Мет, ти ще з нами? Будь. Або луркає, або відволився. Або урка, або відволися. Я ж казав, треба було зразу хекті в жалі грати. Не починай. Ну, норм, я як ви? Та як, ти теж норм. О, з вами. Так що ми зараз тобі зразу в жалійку граємо. А ти нагнітаєш. Я нагнітаю, бо це моя робота нагнітати. Ти поганий поліцейський. Ти чуєш, який ми тут... З тебе поганий поліцейський. Як це поганий поліцейський? А коли ми розганяємо? Ого. Коротше, у Гліба струна засмутилася, розстроїлася. Дурний тон в неї. І включили журбинку. Коротше, ми норм. Ми норм, Поліна. Наскільки це може бути норм? Я знаю насправді цю партію. До речі, інтерв'ю буде опубліковане наступного року. Перед опублікуванням відправлять на підтвердження вам. Окей, домовилися. Дякуємо, круто. Так, супер, дуже дякую. Круто, круто. Що, може жалійку зразу? Кажу. Давай так ти жалійку. Бо я щось... Навіть...
Бо я кажу, я завжди, я постійно просто. Боже, це. Як її? Хімбарі така пісня. Я завжди не знаю, як з нею виходити правильно в джем. Чесно. Що таке? Привіт, дід! Вітаємо тебе! Привіт, чувак! Привіт! Thank you.
Файно, це був Hectic Jelly для Меда Скафолдера. Дякую. Які в нас файні ельфи тут зібралися. Соль.
Окей. Так, як ваш настрій? Я знаю цього чувака, він постійно хлопає, але ніколи нічого не донатить. Дякую. Ще й, напевно, сміх вже мертвих людей, знаєш. Та по-любому. Дякуємо, Поліна, що ти з нами. Приємно дуже. Дякую. У нас досить... Та, ще й дід з нами. О, дід. Дід лежить, дякуємо. Дякуємо. У нас дуже специфічний настрій на стрімі. Такий... О-хо-хо-хо-хо! Ми раді, що ви цінуєте живу музику, бо ми це робимо все, особливо не домовляючись один з одним. Да-да. Це класно. Музика живіша, чим ми трошки. Слухайте, тут такий цікавий смайлик, тут типу оцей, от коніс вдягає на голову червоні труселя. Я думав, топе з книжкою на голові, я звідси не бачу, просто здалеку. Або пряник з бантиком. Діду, у вас щось зі зором? Ага, це смайл діда Карпа, зрозумів. То дійсно, от коніс? Гусконіс. Та. Саме він. Саме він. Саме він. Так, а що у нас по реквестах було далі? Та там накидали трохи. Так, бо Полінка накидала теж. Наступний лот. Караока. Готові підспівувати? Бачиш, що я голодний, я знаю, ти чуєш мене, співаємо разом дотла, поки маємо змогу, танцюємо колами, черпаємо роду. На тебе подивимо. Крока над землею, голова вниз, навколо шиї твій лагідний бриз, і кров моя тепер сод і сок. Колихай мене у південних тінях, крока світло синє. Дякую. Нам вона теж подобається.
не створювалось. Я знаю, ти бачиш, що я ельф. Я знаю, ти віриш мені. Всі будуть за, а ми будемо проти. Всі будують стіни, а ми кличемо мороз. Не мороз, два. Сорі. Готуваю. Торкатимемось крилами комет.
Дякуємо. Oh, thank you, Pam Hillary. Thank you. Пан Хиллари, thank you for joining the path. Дякуємо. Thanks a lot. Yeah. That was a kind of improvisation, as always. Як завжди імпровізація. Між піснями. Тепер навпаки пісні, між імпровізацією. Між писаний період. Так. Може, за збір нагадаємо? Нагадаєш? А, і ще, давай, за збір, а потім ще прикол відбере. Ой, з тими. Тихо. Та, друзі, ми збираємо на фронтовий госпіталь. От, для наших хлопців, що зараз тримають тил, мерзнуть, і вони потребують всякі речі необхідні. От. Тож, ми формуємо це все, збираємо грошики, і наші хороші друзі везуть це просто напряму туди. Отже, давайте приєднаємось до цієї всієї допомоги, і хто скільки бажає або може доєднатися, будемо раді. Заходите в опис нашого каналу, там є donation. От, тож... І додам ще такий маленький додаточок. Дивіться, у нас я на своєму стрімі малювала таку картинку. Зараз вона просто не видно, напевно, буде. Отже, це листівочки, які поїдуть зразом з амуніцією для того, щоб підтримати нашим хлопців. Оскільки свята, та, і хочеться передати їм душевного тепла, подякувати і підняти їм настрій. Тож у вас є унікальна можливість, поки триває стрім, написати якесь своє вітаннячко, і ми його обов'язково напишемо на листівочки і надішлемо.
це анонімно, тобто не треба заморочуватись, пишіть від душі пару фраз і прямо в чат. Дякую, Саша, за такий фон в тему музичний. Та, я бачила, Полінка, дякую тобі. Дуже гарне вітаннячко, воно обов'язково поїде. Я кажу всім іншим, хто зараз нас чує. Отже, ми будемо продовжувати. Пишіть. Devil by itself! Merry Christmas! Це для неслухняних, типу. До них з різкою прийде там. Thank you.
раді бачити. Добрий день, everybody. Привіт, Андрій. Як настрій святковий? Гарно сказав, гарно сказав. Окей, і так далі, не знаю, що там далі робити, так що. Ну, пишіть, що ви там їсте під наш стрім. Я знаю, ви їсте. Я знаю, що ви їсте! Напишіть, що! Дякую вам! A silver hand. A silver hand. Горіхи? Респект. Горіхи — це круто, насправді. І дуже поживно. І я відчував, що хтось їсть горіхи. А які? Я просто чекаю, щоб написав арахіс, я такий «Бууу! Арахіс — це не горіх, це бобе!» Ні? Квасолю є. В нас зараз мінус один глядач, це ви всьому винен ти і твій арахіс. Ого! Це солідно. Я бачу, ти не з простої сім'ї. Багато. Кеш Юлісові.
кешю. Лісовий кешю. А такі бувають? Чи я навіть не знаю, де вони ростуть. Стільки бувають. Знаєш, міські горіхи або ці лісові як дикі, а то якісь свійські. Свійські? Приручені. Свійські. Свійські? Свійські. Йо-моє. Ні, далі не буду, не буду. Я піду воду, краще пою. Поїм, поїм воду. Сніжку, да, типу? Ну, краще їсти воду, ніж пити м'ясо. Запам'ятайте. Глибока думка. Особливо для Данила. Особливо для мене. Дякую. Попуск такий, типу. Привіт, Макс. Привіт, Макс. Як ти? Як в тебе настрій святковий? Я зараз сьогодні всіх це питаю. Привіт, добро здоров'я. You're domestic nuts. Ти з глузду з'їхав домашній. Сонний. Ну ми також насправді. Цей сон, цей сон. Цей сон. У мене, коротше, такий прикол. Я сьогодні спав десь години 3-4, бо моя собака все ніяк не народить. І через то в сім'ї немає сна. От так от. От, саме так. Big reveal, та. Кому потрібна собака, пишіть чат. Прозвучало. Ти хочеш свою віддати, ти бачиш? Ні, вони там розмножаться, так що. А ти їх що, по новій почті пересилаєш? Ні, тільки передача з рук у руки. Бачив в тіктоці класне відео, де під Фредді Меркурі підставили, може то навіть нейронка зробила, що цей сон ніби співає Фредді Меркурі. Ага. І, або хтось, ну, воно по музиці, типу, класно, я не пам'ятаю, така пісня. А, так, там навіть підставляли під танець Wednesday так само туди же. Викинули той вокал, ставили. А то якась нейронка? Ні, бо сон. То в манері Фредді Меркурі. Ну, типу, так мало хто вміє, ну, або це крутий вокаліст так замутив. Або нейронка нейроні, якась. Нейронки вже настільки розвилися, що нам треба грати з музики. Ух, клас. Ай, Саня, якийсь плейбек, я теж води піду попів. Так, що це таке? Стрім пішов зі стріма, чи що? У мене ще один стрім паралельно, знаєш. Трохи провітрило, то тут про собак почали розказувати, що щось м'ясо питне. Жарко стало. Як ви, друзі, як ваш настрій? Як ваша субота? Все, Данило, як завжди, завалив декорації. Я придумав, як чоловік, я попасти в першу долю. Кажеш, вона з першої долі починається, я просто роблю так. Нічого не поняв, ти що зробиш? Перезапускаєш, да? Так. А давай ламай, давай, що там, на рівне лице? Щас. Нума-нума-нума. Нума-нума, ей. Нума-нума-нума, ей. Трохи на музика. Давай, запускай. Ну, а. Може, вже зіграємо все-таки? А що нам зіграти? Warfare.
принципі. Блін, цікаво, що я... Так, я бачу так, але мені цікаво, як я попаду. В принципі... Ну і, в принципі, навіть якщо я там по фідолі не попаду. No blood stains, no scars on me, and I haven't met my God. We are next one man armies. We reserve you place in March. Even air is resistant. Every creature is alert for the matter of existence. To prepare the moment of pure awareness. Your mind got lost in the warfare. Don't let in hovering madness. I could live my life as usual. We could prosper and advance as we all trapped in illusions. Should dance infernal dance. Every moment is highlight, and I wish I could care less. Talk to me unfair, fighter. Free my mind of your request. You had no time to prepare the moment of pure awareness. Your mind got one.
Вітаємо. Hello, Schwarz Roads. Hello, Schwarz Roads. Hello, hello. Hi. Glad to see you. Yeah, we're very glad to see you. I haven't seen you for a while, I know. The past stream was the last Saturday, and it was half an hour stream. That's so... That's all, folks. I thought, well, I have no strengths more, and nah, don't want to play anymore. And we asked the guys, called them, and told them to shut down the electricity. Yeah, we don't. Not to be embarrassed by the future of the stream. We start playing and feel that yeah, jam is not a good stream. Not. Може, ми ще зробимо Santa Jam? Santa Jam? Santa Jam! О, Боже. You're welcome. This is our Santa. Santanilo. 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 Santanilo, yes. Santanilo. You brought some pizza with you? Some Christmas pizza? Пряніцо. Зеленівець, не знаю. Така пряніцо. З пряник. Christmas pizza with the deers. Oh my god. Something going horribly wrong. Все зам'ялося. Yes. Сатанело, окей, може і так. Це цей, як спайдермен, і в нього, як цей, Веном, да, то чорний спайдермен. Альтер-его? Так само, да, такий негатив, він приходить, карає дітей. Карає. Жахливо. Ні-ні, це й до дорослих приходить, карає. Ужас, ужас. Він теж садить їх на коліна. Походу, у нас дійсно канал 18+. О. Добре. Сантанело садить всіх на коліна. У Футурамі такий був? А, та, був, я пам'ятаю цю серію, там вона була злосна. На що садиш? А на коліна, на що? А питання вже, що на колінах, ну але це вже таке. Як говориться? One knee full of pigs. Second. Дошка з гвіздками, знаєш, йогівська. Second knee full of. Yes. Та, типу цей. Ці дошки яких. Ну що, робимо? Хо-хо, джем. Давай. Щось жарко ти? Так. Вам не жарко? Давай. Знову хо-хо. Дорослий канал піпець. Такий дорослий, що мені всьому страшно. Давай хіп-хоповий варіант. Ми вже хто пропустив на початку грали. Yes, PGN's here. PG, you shall not pass. Tim.
Thank you, Сатанелло, thank you. Thank you, Сатанелло. Цей. Треба ще рожки тоді добав. Kids, everything, let's call Сатанелло. В тебе на вуст твої рожки. All together, Сатанелло. Це жахливо. Насправді Санта. Санта? Просто по-любому діти будуть пропускати букву «Н». Така вийде прикрість. Так що, бачите, діти просто вони пропускають букву «Н», тому що діти добро, вони просто не можуть робити зло. Так що призвати дьявола не вийде. До речі, знаєте цей прикол, що
про Діда Мороза. Типа там, що совки боролись, щоб Миколая не святкували, там всі там йолку забороняли, всяке таке. І, коротше, взяли самого цього Діда Мороза. Це був в, я не знаю, це язичницька, чи, ну, напевно, язичницька ще культура ця стара. То був дід, який, типу, морозив, ну, коротше, хорор такий. Хорор-дід? Да, популярний. Ну, він дійсно був мороз, але це мороз, який, ну, заморожував, знаєш. Щось да, ще да, на, це, на, типу, на заморожував продукти, щось. Міг заморозити людей. Йому, щоб, йому водили цих дівственниць в ліса, щоб морозу не було, він їх там заморожував всякі. Коротше, така стрьомна штука, і його поміняли на Миколая, така тема. Во. Так що Дід Мороз, це ж та прохолодний. Цей дід справжній відморозок. А в чому прикол, що це іменно Санта-Клаус, такий, яким візуально, то це Кока-Кола запушила. Так, я в курсі, що Кока-Кола запушила Санта-Клауса. До того Санта, він навіть трохи. Ну, це класичний Миколай, якому вже там сотні років. І, ну, до речі, він 6 грудня народився, та, це ж реальна людина, тому звідти пішла. А там далі письменники доєдналися і Кока-Кола. Я би сказав, що Санта – це прикольно, але я антиконформіст! Панк а Санта, ну, це ж навіть ім'я таке є, здається, Санта. Ні, ну це типу Сент якось. Ну, ні, є ім'я, здається, таке. Вами заволоділи великі корпорації. Сент Клаус, типу святий. Ну так, да. Я розумію. Ну, але а Клаус, кажу, типу та... Коля. Коля. Ну, Коля. Микола. Короче, класний мультик є. Іспанський, здається, Клаус. Чи не іспанський? Щось таке було, так. Дуже крутий мультфільм. Добре, що чуваки, не бачили, подивіться. З нових? Що там нам? З нових? Ну, не новий вже. Нових. Ні. Про історію Санта-Клауса, типу. Такого варіант історії. Там розказують, як його створила брудна корпорація Кока-Кола. Свято наближається, Ага, да, дійсно, якщо там сказали правду, вона навіть на IMDb не висвічувалася. Ну, а IMDb — це те, чому варто довіряти. Іспансько-американський, ого, навіть так, так? О, навіть так. Зацінив, так? Мене ще прикольнуло, що... Цього, це, Дара, ти не пам'ятаєш, за Леніна чи за Сталіна вертали Новий рік? Коротше, може зіграємо в Леніна? Як іграшку вішали, походу Ленін скорше тоді був. То Сталін, Сталін був. Бюст вішали чи що? На іграшки вішали і вішали Сталіна на ялинку. І вони щось то поняли, що так ось не дуже виглядає, і заборонили потім. Ну щоб Сталіна не вішати ж на ялинку. На дерево, типу. Такий прикол. Як? Короче, кріпота Савкова. А, Ріо. От Ріо я пам'ятаю насправді, а от Клауса я щось пропустив. Ого. Але Ріо, чесно говорячи, не дивився. Я тільки знаю, що там вже когось грав Джонні Депп. Це не то. Це не то? Ні? То фільм з ящеркою і пришельцями. Короче, поїхали. Що у нас по реквестах? Bloody Red Heart. Окей. Shorts Rose, you know. Specially for you. Ріо, то мульт, бачиш? Мульт, а Джонні Депп там не при чому. Та що він, своїм ротом не міг нікого озвучити? Боді? Данило підказує варіант назви Body Rate Hot. What? Your body rate is so hot. Да, nice idea. Так і підпиш. Окей, just... Аня, де весь настрій? Пішов з Леніном на ялинці. Одна чиста дошка лишилась від настрою. Oh, and all, surviving the dark.
Not my samples are just gone. And I must fill the empty spaces. Really, it's a wonderful play. No way to see any difference. What's right or wrong in my life? I guess the lie is the system that verity truly describes. No way to see any wonder. Never tasting the hell. Quicksand is shaking me under. I should fall. Bloody red heart. Bloody red heart. The deepest fever I got. From now forever I'm honest. To follow your beats and keep the promise. Body shape for the greatest treasure I am. From now forever. Саша, play the league again. Саша, say something, Саша. Don't say, say it with your best. Play that league. Don't give league, up. League, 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 league.
someday I'm gonna learn to play this league better than you. Are you from India? Nope, I'm from Licklandia. Your English is very beautiful. I appreciate it, thank you.
Кабана випускаємо після допомоги. Госпіталь. І він так брррр. Аж так задимить. Так, ну, привіт. We'll be right back.
Thanks a lot. It's a beautiful voice. And привет, Дарк. Hello. Він уже був і вже зник, бо він не побачив кабанчика. Але його дуже легко побачити. Він знає, які маніпуляції треба робити. Ні, ми ще йому повинні кабана. Як? Ми вже ж два вернули. Та ви не так все рахуєте. Ми кожен раз його граємо, коли його вже нема. Ну. Так, і наш... хто винний? Ми. Хто? Йома, ти снігу додав, чувак. Ота, один повернули. Чишик цей? Та, бачимо. Як сніжок. Один повернули. Кріповий сніжок. Ага, у нас рубануло світло, о, бачиш. Все? Це людина, все якась змова. Людина все веде, як говориться. Учет ведеться. Це був темний кабанчик просто, темний того кабанчик. Ти його не бачив. Кабанчик андердог. Ну, спеціально для Дакнеса. Кабанчик в темряві. Ну що? Та-та-та! Давай якусь хіп-хоп версію. Ну гіош? Бра! Ура!
the card. Кошмар.
Скільки на? Що це було? І хто-хто? У нас закінчилися реквести? Ой, яка тональність, давай луп рубай, щось прикольне. Не буде. Реквести є? Оплески, щиро вдячні. Thank you. Thank you, Шерсерс. Thank you all. Thank you.
Супер. Дякуємо, Оксана Демчук, за сабскрайб. Оксана. Дякуємо, Оксана. Можливо, я її знаю. Можливо. Можливо. А ну напиши. Напиши нам, якщо ти ідентифікуй себе. Данила. Дуже приємно, якщо ти... Ідентифікуй себе. А типу Оксана Демчук — це погана ідентифікація. Типу скинь фотку паспорту. Да-да-да. Номер паспорта у чат, швидко. Дякуємо, що ти з нами. Дуже приємно. Дякуємо, дякуємо. Так. Підписки усюди ми дуже цінуємо. Що в Твічі, що на Ютубі. Світла тобі в хату. Так. І опалення, і настрою. Що там ого, ще треба? Ого, стільки побажався. Ну, і пряничок можна. Один? З родзинками. Але такий смачнющий. Але один. Один. Ну, для багатьом роздаю віртуальні пряники. На всіх не хватить. Окей. У нас є ще реквести? Треба якесь епічне завершення, походу. А, я не поняв, що ти луп зробив, і думаю, я чим ти граєш. А, окей, давай. Давай, фа. Я так скоренько нагадую, поки тут хлопці завершують почероху наш стрім. Є от такі листілочки. Зараз, секундочку. Ось, які поїдуть на фронт до наших хлопців, підтримувати їм настрій. Тож, ви ще маєте кілька хвилин і таку честь написати вітання або подякую. Буквально пару рядків, і ми обов'язково підпишемо листівочки і надішлемо. Так що давайте разом підтримуємо наших воїнів. Так, ці листівочки поїдуть і трошки піднімуть нас. Пишіть. Якщо не встигнете під час стриму, пишіть нам потім куди-небудь. Можете писати в Даруськін Discord на Десіндеро або мені на Twitch, або можете прямо тут у хлопців. We'll be right back.
прекрасні толків Гібсон. Давай розстроємо. Так уже. Буде цікава тональність. Я не знаю, що додати, чесно говоря. Хо-хо-хо додати? Хо-хо-хо. Щось уже, вся фантазія. А, в тебе ще темка в рукаві, да, є? Хо-хо-хо. Є. Хо-хо-хо. Є. Хо-хо-хо. Have a Merry Christmas night. Береги мем, да? О. А це що для Полінки, здається, містичні бурки? Ні, для Шварц Роуз. Шварц Роуз, we'll play містичні бурки for you. Слухай. Де ти, від назад включи, прикольно було. Ладно. Те було 4 четвертих, а це що? Ладно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту. Тон схожий на електропіаніно. Ага. Ну, так, да, щось таке. Трошки є. Чи? Я вже теж стомився. Весінні спогади, неповторні миті, як одне, так і доволі розмиті. Забуте минуле, закрите майбуття. Лише сьогодні існує життя. Я відпливаю твоїх містичних берегів. Я твій пілігрим, а просто в'язень твоїх снів. Зі мною пливуть химерні тремари, та мене не лякають ані вони, ані хмари. Акумулятор.
я можу перехитнути. Я відпливаю від твоїх містичних берегів. Я не твій пілігрим, а просто в'язень твоїх снів. Химерні примари, та мене не лікає, ані вони, ані в мене. Це буде гарно завершення. Це була гарна, гарний спорт. Дякую, дякую. Це була пісня «Містичні береги». Requested by our lovely Patreon Schwarzrodes. Yeah. Thank you. Thanks thank a lot. You. Thank you. Дякуємо вам, друзі, за таку класну компанію. Вау, це твоя улюблена пісня. Круто, знати, круто, круто, круто. Замовляє теж. Отак, от і навіть не наш. Клас! От чого всі так люблять кавери. Дякуємо, друзі, вам за таку чудову компанію, за суботній чудовий стрім. Вже вечір, в принципі, да? Скоро Різдво. Так що з прийдешніми вас святами. Вам такого теплого сімейного затишку, любові в серці і перемоги нам всім. Ми вас всіх жамкаємо, любимо. Обнімаємо. Love, peace for you. Yeah. And Merry Christmas. Merry Christmas, happy holidays. Прийдешнім Різдвом. Всім гарно відсвяткувати. Гарно настрій. Всім світла, тепла в оселі. Тепла навіть більше, ніж світла. Чесно кажучи, тепло зараз найбільше потрібно. От, і бережіть себе. Щоб ваші шкарпетки були сухі. Особливо, коли... Повні подарунки. І повні подарунки. Да. Даніель, ти щось скажеш? Я б обрав світло. Тоді за твоїм вибором, чувак. Ну як тобі цей? Якщо ти опалюєш електрикою, то да. А, ну от, так і є. Тоді погоджуюсь. А в мене котел зав'язаний на світлі, так що мені теж, якщо типу, мол, світла нема, то теж тепла немає. Теж. Котел? А мій котел на мене сідає, гріє по бажанню, там котел. Не вийде. Котані і котел, і собал є. Мене буде багато собак дзвонити. Да, є. Call me. Саня, може вам... A lot of puppies, call me. Щоб особливо таким голосом. Окей. Що, хлопці, будемо завершувати, так? Ну, дякуємо так, всім, хто так. Був з нами. Діт Леджит. Моромук сьогодні був з нами. Діт Леджит. Діт Леджит. Майл Хамстер, Шварц Рорес. Містік був. Даркнес. Дякуємо, як завжди, за кабана, за бррр. Бррр, тя-тя-тя. Випуск. Кабана. Мецька Фолдер, дуже великий дякую. Чувак, виручаєш. Мец, так, дуже дякую. Та, що там? Вибачайте, якщо когось забули. Ну, на наступному тижні ми ще перед Новим роком з вами обов'язково ще і зустрінемося. Ну, так, щоб... Що, на наступному тижні ми все-таки будемо робити? Ми будемо робити на наступний тиждень стрім? Ну, в четвер можемо зробити, а в суботу, напевно, не будемо робити. Суботу точно не... Ой, не в четвер, а в вівторок, перепрошую. Вівторок, так, вівторок. Я позвичся. Ми зробимо, знаєте, якийсь звітовий річний нас, так. А що, згадаємо якісь класні моменти, трошки поговоримо, ти хочеш сказати, що ми будемо сидіти на дивані і передивлятися свої стріми? No. Стрімі? Стрімі? Кращі моменти передивлятися. Та що ж таке? В уповільненні. Так, о.
Отже, 27-го, та ми ще, значить, будемо ввечері. А я вже думав. Постерігом годинки дві. З 7-ї до 9-ї. Я вже написав в Discord, що це, можливо, наш останній стрім. Так, трошки поспіваємо, поговоримо. Що я збрехався, виходить. Ну, ти просто лінивий чувак, я бачу. Чого б нам ще не зібратися наступного тижня? Ну, добре. Вже рік закінчується. Ну що, друзі, цьомки-бомки... Я думаю вже сказати, що наступного разу зберемося через рік. Наступного року, наступного. Саша! Ой, зараз виключиться стрім. Ну що? Так, всім все. Дякую, хто був з нами. Окей. Бай-бай! We love you! Щасливо! Merry Christmas!